Вітаю в ефірі студія «Репортери». З вами Тетяна Боромбій. З січня 2020 року почала діяти оновлена програма медичних гарантій. Про оновлення у цій програмі ми поговоримо з Дмитром Самофаловим, директором Південного міжрегіонального департаменту Національної служби здоров'я України. Дякую, що ви з нами сьогодні. Моє шанування. Давайте розпочнемо з того, що саме мається на увазі під медичними гарантіями та про які послуги йде мова. В 2017 році був випущений закон, який змінив систему фінансування медичної галузі. І за цим законом гроші пішли за пацієнтом. До того була субвенція, яку отримували місцеві бюджети, і вони розподіляли на лікарні по непрозорому принципу. Тобто одна лікарня могла отримати більше, інша менше, але без якихось підстав до цього. Після того, як почав діяти закон про державні фінансові гарантії, лікарні почали отримувати гроші відповідно до кількості наданих медичних послуг. Тобто, скільки пацієнтів пролікували, стільки грошей і отримали. Але це закон, і для того, щоб закон працював, то потрібні відповідні механізми. Програма медичних гарантій – це механізм, який роз'яснює, хто може отримати і які саме медичні послуги можуть отримати мешканці України і за що сплатить Національна служба здоров'я України. В цьому році це вже третій раз є програма медичних гарантій. З кожним роком вона стає більш деталізованою. Ми зупиняємось на якихось деталях, розуміємо, що там певні речі необхідно вводити для безпеки пацієнта або до покращення якості наданої послуги медичної. Цьогоріч було збільшено бюджет, якщо не помиляюсь, 157 мільярдів, це на 35 мільярдів так, більше. Так. Більше, ніж торік. На що конкретно будуть витрачені ці кошти? Ці кошти, вони розмежені між всіми пакетами, тобто всіми медичними послугами, і відповідно на всі медичні послуги збільшується оплата. Тобто, якщо в 2021 році, наприклад, за пологи ми сплачували 10 тисяч, то в цьому році закладам, які на загальних умовах ми сплачуємо 15 тисяч за пологи, закладам, які можуть виконати певні додаткові вимоги, спрямовані на безпеку передчасно на народжених дітей, ми будемо виплачувати 20 тисяч за пологи. Так само підвищилися тарифи на всі медичні послуги. Деякі медичні послуги були розмежовані і виділені окремі додаткові медичні послуги, наприклад, на амбулаторному пакеті, тобто в пакеті поліклініки з'явилась можливість від нас оплачувати комп'ютерну томографію або інші такі досить спеціалізовані методи дослідження. Якщо говорити про більш пріоритетні напрямки у цій програмі, можна так розмежувати? Ми визначаємо, ми називаємо їх навіть пріоритетними напрямками. Це в першу чергу захист материнства і дитинства, це пологи, про які я вже сказав, і це допомога передчасно народженим дітям. Це одна група пріоритетних напрямків. Інша група пріоритетних напрямків – це ті, які призводять до найбільшої кількості інвалідизації і смертей в Україні. Це інсульти і інфаркти. І в чому пріоритетність цих напрямків від нас? Ми виставляємо вищі вимоги до закладів, які хочуть надавати таку допомогу, які хочуть законтрактуватися з нами. Ми виставляємо такі самі вимоги, які є в європейських країнах. Наприклад, для того, щоб лікувати інсульт, обов'язково необхідно провести комп'ютерну томографію голови всім 100% пацієнтів, які прийшли з підозрою на інсульт. Потрібно мати можливість зробити таке втручання, яке відновить кровообіг мозку. Тобто інсульт – це порушення кровообігу мозку, і там є певні втручання, які призводять до відновлення кровообігу мозку. Якщо людині з інсультом впродовж 4,5 годин від початку інсульту провести таке втручання, він може повернутися до нормального життя і повністю відновитися. Але для цього необхідно, щоб були виконані певні дії дуже чітко, дуже вчасно, тому що 4,5 години – це дуже мало, і достатньо технічні, тобто як комп'ютерна томографія. Тому більшість закладів не може увійти з нами в договір по інсультній допомозі. Так само з інфарктом необхідна ця ангіографія – це метод, який дає можливість побачити судини серця і побачити, чи є блок якоїсь судини, і відповідно провести стентування.
Не можу не запитати у розрізі коронавірусу про ковідні пакети, що вони передбачають і який договір потрібно укласти, аби отримати допомогу від держави? Цього року ми змінили підхід до коронавірусних пакетів і по всім пунктам, можна так сказати. В першу чергу це суто лікування коронавірусу. Якщо в 2021 році ми сплачували за бригаду, наприклад, заклад повинен був мати щонайменше 4 бригади, які надають допомогу при коронавірусі, ми сплачували за бригаду і використовували відповідні коефіцієнти, тобто якщо було дуже мало пацієнтів, це був понижуючий коефіцієнт, якщо було дуже велика кількість, то підвищуючий. Однак зараз ми бачимо, що ті заклади, які хочуть укладати договори на коронавірус, вони цілком готові. Готові і з точки зору інфекційного контролю, і з точки зору бригад. Тому в цьому році ми вже виставляємо вимоги суто до пацієнта і сплачуємо за пацієнта. І тут теж є розмежування. Якщо це легкий пацієнт з легким перебігом, то це буде близько 8 тисяч гривень. Якщо це пацієнт з важким перебігом, то це близько 65 тисяч гривень. Якщо вони потребують якихось додаткових, наприклад, штучної вентиляції, таке інше, то це ще більше пакет. Крім того, враховуючи те, що ми побачили, коли почався коронавірус, що було навіть незрозуміло, до яких лікарень вести, то в цьому році ми впровадили пакет «Готовність до надзвичайних станів». Причому тут слід зазначити готовність до надзвичайних станів інфекційного та неінфекційного характеру. Тобто це не тільки лікарні, інфекційні лікарні, які чекають коронавірусу. Так, ми розуміємо, що в цьому році це в першу чергу коронавірус. Коли йде хвиля коронавірусу, то лікарні, саме ці лікарні, будуть приймати цих пацієнтів. Але розрахунок такий, що в подальшому цей пакет буде зберігатися для певних лікарень, і вони будуть готові прийняти при будь-якої техногенній катастрофі, землетрус там чи щось інше з великою кількістю постраждалих. Цей пакет передбачає, що лікарня кожен місяць отримує 1 мільйон гривень, незалежно від того, виконує вона роботу в цьому пакеті чи не виконує. Це суто за готовність, щоб сплачувати лікарям за очікування, щоб підтримувати ці бригади, які необхідні для такого лікування, щоб сплачувати за медикаменти, постійно підтримувати певний обсяг медикаментів, щоб сплачувати за засоби індивідуального захисту. Тут пакет визначає, хто буде в цьому пакеті, визначає Департамент охорони здоров'я, тому що вимога – це один заклад на 200 тисяч населення. Це що стосується стаціонарної допомоги при коронавірусі. Все інше ми намагалися максимально укласти в існуючий тариф. Тобто, наприклад, коли почався коронавірус, було створено окремий пакет для екстреної медичної допомоги щодо суто екстреної медичної допомоги при коронавірусі. Для чого? Для того, щоб виплачувати надбавки лікарям і фельдшерам до 300%, для того, щоб закуповувати медикаменти, засоби індивідуального захисту, таке інше. Але сплачуючи цей пакет, ми побачили і заклади, побачили екстренка, побачили, що в них залишається певний обсяг грошей, але вони не могли, не хотіли і боялися їх тратити, тому що це були нібито гроші, які спрямовані виключно на коронавірус. З іншого боку, враховуючи законодавство, наприклад, так, ми сплачували екстренці, але виходило, що доплати ми повинні директори були платити тільки тим, хто безпосередньо працював з коронавірусом. Але ж навантаження збільшилось на все, на всю екстрену медичну допомогу. І диспетчерська, наприклад, яка не контактувала з пацієнтами з коронавірусом, але вони витримали збільшення кількості дзвінків майже в 4 рази. І, звісно, ну, було би логічно теж доплатити їм. Тому в 2021 році ми визначали по кількості захворілих на території, просто давали через коефіцієнт, підвищували гроші. В цьому році ми вирішили, що це не потрібно робити, тому що екстрена медична допомога – це екстрена медична допомога. Вони повинні бути готові до будь-яких ситуацій, тому гроші, які були виділені на коронавірус, ми вклали в їх загальний пакет.
Але тут теж треба розуміти, я дуже часто чув і від навіть директорів екстреної допомоги, ви ж нам не сплачуєте за коронавірус. Ні, ми вам сплачуємо за всі екстрені ситуації. І якщо працівники екстренки контактують з коронавірусом, то вони так само мають право відповідно до законодавства на ці доплати до 300%. І це вже закладено в загальний тариф. Просто це було зроблено для того, щоб вони не думали, це можна витратити тільки на коронавірус, чи можна докупити якесь там обладнання, чи медикаменти і таке інше. Так само і з вакцинацією. Наприклад, в цьому році для первинної медичної допомоги ми поставили такий показник, що кількість вакцинованого населення задекларованого закладом. Це не особиста їх робота як вакцинаторів, тобто в нас є окремий пакет по вакцинації, де ми сплачуємо за дві дози плюс бустерну дозу. А якщо сімейний лікар працює достатньо хорошо, щоб умовити своїх, ну, тих, хто з ним має декларації, що вакцинація – це необхідне, і він умовить більше 80% дорослого населення задекларованого, щоб зробити цю вакцинацію, він теж отримує плюс 5% доплат. Бувають такі випадки, коли лікарні відмовляють пацієнту у, скажімо так, пакетах, у договорах. Що робити в такому випадку, якщо це сталося? Ну, у будь-якому разі, в першу чергу, треба з'ясувати, чи має ця лікарня договір з нами, тому що є певна кількість лікарень, які повністю не мають з нами договір, але комунальні лікарні всі мають, і з іншого боку, лікарня повинна мати договір саме на цей пакет. Тобто, якщо я приїду, наприклад, в 5-ту або в 8-му одеську лікарню і скажу, прооперуйте мені гострий апендицит, вони відмовлять, тому що вони не мають хірургічного відділення, відповідно, не мають договору з Нацслужбою здоров'я. Якщо питання, тут треба розподіляти питання, як пацієнт потрапив до лікарні за екстреною допомогою. Якщо це привезла екстренка, вони повинні знати, в яку лікарню потрібно везти, і лікарня не може відмовити, тому що вони за маршрутом пацієнта везуть в ту лікарню, яка має з нами договір. Якщо це планова ситуація, наприклад, пішла людина к сімейному лікарю, отримала направлення до лікарні, прийшла, каже, що я хочу у вас прооперуватися, то тут треба розуміти, спочатку подивитись, чи має ця лікарня договір з Нацслужбою здоров'я. Ну, от, як приклад, на вулиці Тініста знаходиться університетська клініка, чудова, з великою кількістю лікарів, договору з Нацслужбою здоров'я немає, тому що вона є університетською. Якщо ми пересвідчили, що договір є, то і є відмова, то в першу чергу, звісно, треба звернутися до директора закладу і сказати, що я маю таке право пролікуватись у вас от направлення, і, будь ласка, забезпечте мені це право. Якщо директор теж відмовляє, не надаючи розумного обґрунтування, так, звісно, може бути дуже серйозна черга на цю процедуру саме до цього лікаря. І директор може сказати, або чекайте, через 2 місяці ми зможемо вас взяти, ну фізично він не може оперувати більше, да, там, ніж, не знаю, 20 так. операцій в день. Або от, будь ласка, зверніться в іншу лікарню. То у такому ситуації це вмотивована відмова. Чесно кажучи, я ще не чув такої відмови в Україні, але за кордоном це досить часта ситуація, коли пацієнти хочуть у найкращі клініки, от ми хочемо тільки тут, і це створює, звісно, чергу. Якщо немає вмотивованої відмови, але є відмова, то треба звернутися до Нацслужби здоров'я або за коротким телефоном 1677, це наша гаряча лінія, або через сайт написати електронне звернення, і воно буде досить швидко розглянуто. Хочу окремо зупинитися на програмі «Доступні ліки». Яке розширення маємо цьогоріч? Доступні ліки дуже класно себе показали, і я хочу трошки повернутися навіть до 2021 року. Ми зробили дуже серйозний прорив, перевели на доступні ліки інсуліни. І це дійсно, я вважаю, це одне таких дуже-дуже серйозних досягнень програми медичних гарантій, тому що в
До того інсуліни були через субвенцію і непоганий механізм працював, але там потрібні були додаткові дотації з місцевого бюджету, вони спрямовувалися, не завжди гарно відпрацьовував реєстр. Наприклад, людина зареєстрована в якійсь там Роздільнянському, Ізмаїльському або Балтському районі, а насправді проживає в місті Одеса. І виходить, що гроші на нього розподілялись в той район, де він проживає, таке і інше. Програма реімбурсації дає можливість пацієнту звернутися до найближчої аптеки, яка має з нами договір, і отримати ці інсуліни напряму. Це значно наблизить і спростить ситуацію для пацієнтів. І отут, чому я вважаю, що це дуже серйозний прорив, по Україні це 215 тисяч пацієнтів. І ми майже за місяць зробили колосальну роботу, щоб повністю переключити їх з одного системи фінансування на іншу систему фінансування. Це була титанічна праця всієї команди, і я дійсно пишаюсь тим, що ми це зробили. І далі в цьому році у нас не заплановано таких аж супертитанічних здвигів, але ми плануємо включити до програми ліки від хвороби Паркінсону і ліки для хронічних обструктивних захворювань легень. Досить велика кількість людей страждає на ці захворювання. В 2021 році ми також включили ліки для ментальних розладів, там депресія, таке інше, і для епілепсії. Можливо, зміняться дещо правило виписування цих ліків, тому що на сьогодні сімейний лікар не має права виписати ці ліки. З інсулінами виписує їх ендокринолог первинно, а сімейний лікар далі може продовжувати пакет. Однак зараз ми бачимо, що, наприклад, сімейні лікарі дуже активно працюють в програмах такої малої психіатричної допомоги, є навчання від Всесвітньої організації охорони здоров'я. І мені здається логічним, особливо враховуючи ту потребу, яка є, це в усьому світі, Україна не виключення, це стосується і депресії, і цих тривожних розладів, і ми маємо таку ситуацію, яка погіршує ментальний стан здоров'я наших людей, то, можливо, буде доцільно все ж таки дати таку. Але це тільки обговорюється, і на сьогодні воно йде через лікаря-психіатра. Ми вже неодноразово чули фразу «ліки йдуть за пацієнтом», і НСЗУ фінансує саме ці медзаклади, які якісно надають свої послуги пацієнтам. Що можна сказати про одеські лікарні та якість надання послуг саме нашим пацієнтам? Я можу сказати, що покращується якість надання і є певні зміни, ми бачимо навіть в кількості скарг. Працюють директори досить непогано, працюють, намагаються працювати із лікарями і приходить інше розуміння, тому що коли тільки увійшла програма медичних гарантій, була дуже велика кількість скарг, наприклад, на той самий онкодиспансер, зараз жодної, інші лікарні. Мені подобається, як працюють більшість міських лікарень в плані співпраці з пацієнтом. Розвиток ми бачимо, що і місцева влада вкладається, розуміючи цю ситуацію. Дуже велика робота проведена в 11-й лікарні. Нове приймальне відділення, програма «Велике будівництво», вони включені в цю програму. І там розвиток взяли будівлю, причому і що дуже чудово змогли зберегти вигляд цієї будівлі зовнішні, тому що лікарня, вона дійсно така пам'ятка, не просто пам'ятка архітектури, вона була побудована за повністю один в один, як лікарня в Австрії на початку 20-го сторіччя. Вони от близнюки. І те, що можна зберегти сам фасад, а внутрі поставити дуже-дуже сучасне обладнання і надавати сучасну допомогу, ну, я вважаю це дуже таким серйозним кроком, я би сказав. Є певна кількість поліклінік, хоча, ну, скажімо так, поліклінікам дуже складно встроюватися в цю систему, тому що пацієнти у нас звикли ширше йти відразу до лікарні, консультуватися і таке інше, і повернути пацієнта в поліклініку дуже складно. Ну, одним з таких
Зірцев – це, звісно, 6-та одеська поліклініка, дитяча 6-та поліклініка. Там зроблені просто фантастичні зміни і з приводу і якості надання послуги. І навіть вони йдуть ширше, ніж просто та програма, яку програма медичних гарантій від Національної служби здоров'я. Вони і навчанням займаються, і раннє втручання для дітей там є, хоча це не покривається програмою, але було прийнято рішення директором, щоб покращувати цю ситуацію. Ну, ми бачимо і досить серйозне втручання місцевої влади і в першій, і в десятій лікарні щодо ремонтів, щодо розвитку. Звісно, ми бачимо, ну, це більше на тлі коронавірусу, ніж програми медичних гарантій, велику кількість кисню, який зараз поставлений в лікарні, тому що ми мали просто ну жахливу, фантастичну ситуацію, коли ми заходили на першу програму медичних гарантій, ми приходили в лікарні і 4 кисневих точки, тобто на велику лікарню, 400 ліжок, тільки 4 людини могли отримувати кисень. Це не мало ніякого сенсу, тому що якщо 400 ліжок, ну щонайменше... Ще й повна лікарня пацієнтів, так. Ну, звісно, тоді стає питання, а кого ж там лікують? Якщо він не потребує кисню і таке інше, кого ж там ми лікуємо? І сьогодні ми бачимо, що лікарні отримали кисень, лікарні отримали доступність, це теж була вимога, яка не наша, це вимога Мінрегіонбуду, доступність для маломобільних груп людей, але через договори з Нацслужбою здоров'я всі лікарні зробили цю доступність, і ми бачимо пандуси, ми бачимо ліфти, тобто лікарні змінюються, змінюються лікарі досить суттєво, розуміння лікарів того, що вони роблять і для кого вони це роблять. Дякую вам дуже за плідну розмову і дуже приємно чути, що наша медицина покращується. Я нагадаю, що ми спілкувалися про оновлення у програмі медичних гарантій у 2020 році. Мене звати Тетяна Боромбій. Будьте здорові, залишайтеся з репортером.